Ви опинилися в аеропорту Стамбула, вам затримали рейс і вас це дратує? Чи просто боїтеся літати? Тепер дехто може вам допомогти. Це собаки-терапевти. Вони ходять аеропортом у жилетах із написом «Погладь мене». Мене це заспокоює. Я люблю тварин. Це дуже добре. Це допомагає людям у всьому аеропорту. Чудова ідея. Подорож може спричинити стрес, тож ми розробили цей проєкт. Згідно з дослідженнями, взаємодія з тваринами знижує рівень стресу та тривожності. Кінолог-зоопсихолог Мурат ходить із собакою на ім'я Кукі. Коли пес лягає на спину і показує живіт, це ознака особливої довіри до людей. Саме такими мають бути собаки-терапевти. Спочатку їх ретельно відбирали, а потім навчали близько року. Собака має добре ладнати з людьми, бути спокійним і не реагувати на звуки. Новий проєкт у Стамбульському аеропорту працює вже місяць. І, зважаючи на позитивні відгуки пасажирів, кількість собак планують збільшити.